Студентка Галина Зрайло прийшла допомогти волонтерам та принесла дітям солодощі. Каже, що вирішила долучитись до акції «Миколай про тебе не забуде», адже кожна дитина має відчути диво свята Миколая. Хочу хоч якимось чином допомогти дітям, які потребують цього. Знаємо, Миколайко завжди всі за всіх дбає і хоче всім допомогти. Тому я якось через це бажаю, щоб діти не залишилися без подарунків, тим більше свята – це такий час, в яких всі хочуть отримувати подарунки. Змогла купити декілька пар печенюшок там різних солодощів. Акція «Миколай про тебе не забуде» у Тернополі проводять 13 років поспіль. Цьогоріч близько 2000 дітей отримають гостинці від помічників з того Миколая. Волонтерка Ірина вже 10 років долучається до цієї акції. 18 числа допомагаємо Святому Миколаю прийти до усіх дітей міста. Зараз нам так більш акцент, ми потребуємо більше канцелярського приладдя та засобів особистої гігієни. Це ті речі, яких нам трошки не вистачає станом на зараз. З 17:00 до нас на фабрику приходять волонтери, допомагають нам пакувати ці подаруночки. Під час акції помічниками з того Миколая стають близько 400 волонтерів. Це студенти, школярі та найбайдужі тернополяни, які кожного вечора приходять на фабрику, щоб принести гостинці чи допомогти посортувати речі. Зібрані іграшки, засоби гігієни, канцелярське приладдя, смаколики 18 грудня розвезуть у домівки дітей. Тернополяни приносять різні речі. Це олівці, ручки, фломастери, будь-які звичайні канцелярське приладдя. Тут все є. І емоції, коли дитина, ти стукаєш в двері, вона так питається, хто там. І так, Миколай. Це дійсно заради чого ми проводимо цю акцію. Оце саме є радість від таких дітей. Фабрика Святого Миколая діє при храмі Святого Йосифата. Священик церкви отець Андрій каже, що ця акція допомагає не лише потребуючим дітям відчути ласку і доброту Святого Миколая, а й волонтерам і благодійникам пізнати радість від безкорисливої допомоги. Звичайно, що фабрика вона є для того, щоб допомогти тим потребуючим, особливо тим діточкам, які не мають такої можливості, не мають такої змоги отримати ті подарунки. Вони відчують ту радість, то тепло, яке несуть волонтери в кожен той дитячий дім. Волонтери просять усіх тернополян долучитися до акції і допомогти Святому Миколаю зібрати подарунки, щоб не оминути жодної потребуючої дитини. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.